Božem Silvaču, dobro ranko prezidija, dobro ranko prisutni в студії. За дослідженням Світового банку, щорічні втрати ВВП країни внаслідок незадовільного стану доріг складають 3-4% від ВВП. Щорічні збитки, які задаються дорожньому господарству внаслідок руйнування доріг, спричинених рухом великовагових транспортних засобів, становлять більше ніж 2 мільярди гривень. На даний час понад 80% автомобільних доріг загального користування місцевого значення Полтавської області потребують капітального ремонту. Хоча у період 2018-2019 років нами відремонтовано капітальним та поточним ремонтом більше 200 км доріг та поточним дрібним ремонтом забезпечено проїзд на майже 2000 км. На той же час великовагові транспортні засоби руйнують більше, ніж ми ремонтуємо. Як приклад, за дослідженням тієї ж Укртрансбезпеки, проїзд однієї вантажівки здійснює навантаження на дорогу, якби по ній проїхало 26 тисяч легкових автомобілів. А проїзд по дорозі однієї перевантаженої вантажівки як 70 тисяч легкових автомобілів відповідно. Під час руху великовагового транспорту руйнування дорожнього покриття відбувається мінімум в 3 рази швидше.